Так, це точно. Давайте з вами сьогодні починаємо з «Червоної калини». І наша з вами місія, щоб гуло на весь Мюнхен. Окей? Всі вже цю пісню знають. Хто не знає цю пісню, зробіть домашнє завдання, будь ласка. Отже. Гою лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, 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 розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ви нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Українці Мюнхена, які повернулися додому. Давайте тепер пісню, яку, сподіваємося, в Німеччині теж знають, тому що за нас голосувала Німеччина, хоч десь нам Німеччина дала те, що треба було в тої самої миті, да? Бали на Євробаченні. Давайте Стефанію без репу, тому що репувати я не вмію. Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Заспівай мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Мені дуже подобаються люди з бубном. Наостанок у нас таке з вами мікро-попурі народне. Я хочу заспівати пісню Хана Ельзи «Човен». Я не знаю, чи ви її знаєте. Якщо ви її не знаєте, то обов'язково пізніше послухайте. І якщо у вас сильні нерви, то подивіться прекрасний український фільм, називається «Черкаси», про останній український корабель, який було окуповано, захоплено в 2014 році в Криму. І це та пісня, для якої я про всяк випадок дістану свій телефон, щоб дивитись на текст, якщо раптом я його забуду. От, але будемо сподіватися, що такого не станеться. Життя покаже. Отже, човен. Човен, мій маленький човен, хвилями гойдає пам'ять день і ніч. Човен з погадами повен, з нього добре видно землю на всі біч. Там зліва і справа цвітуть сади, там зліва і справа чужі сліди. Зинами втомлена та ніким не зморена, розквітай землі ти моя. Голодом морена та ніким не зломлена, хай звучить над Дніпром твоя пісня солов'я. Na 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 na.
Україні! Що я вам ще скажу? Нічого я вам більше не скажу. Я передаю мікрофон Поліні. Дуже вам дякую. Ми опускаємо рук. Ми перемагаємо, любі друзі.